Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, вже з нами. Вітаємо вас. Вітаю. Ну, ті слідчі, ті правоохоронці, які є з перших днів деокупації Харківщини територій, вони зазначають, що ситуація щодо, скажімо так, і закатованих, і вбитих, і, значить, ексгумованих тіл на тепер може бути ще гірше навіть ніж на Київщині, зокрема. Постійно знаходять оці поховання, причому там не по одному, по двоє, там багато українців вбито було. От про ситуацію розкажіть, будь ласка, що на тепер відомо? Буквально нещодавно повернувся з робочого відрядження, зокрема з Харківської області, і хочу сказати, що і піротехніки ДСНС, і вибухотехніки поліції буквально на моїх очах знімали розтяжки, які відступаючи, чи точніше втікаючи від наших військових, були встановлені російськими військами. І хоча наші відповідні служби і працюють над очищенням території, ще великі площі вимагають перевірки. І наші співробітники наразі фактично працюють на розрив, тому що для того, щоб відновити автомобільне сполучення, мають пройтись піротехніки чи вибухотехніки, відновлення енергопостачання. Так само без них роботи проводитись не можуть. Відновлення зв'язку теж саме, поставка гуманітарних вантажів теж саме. І буквально є дні, коли наші поліцейські фіксують на день по 3 підриви на мінах. Наприклад, буквально пару днів тому під час руху ґрунтовою дорогою на міні підірвалося авто, в результаті загинуло 2 особи. І в цей же день під час польових робіт тракторист зазнав поранення від підриву міну. І ще 2 особи підірвались на міні, їх також госпіталізовано. І все це типовий день на звільнених територіях. І така необхідна безпека стосується, я наголошую, жителів усіх звільнених територій. І, безумовно, про прогулянки в лісі по цих територіях годі й говорити, від них взагалі варто утриматись. Що стосується розслідування воєнних злочинів, ми активно фіксуємо всю інформацію, яка надходить від наших громадян, які активно інформують органи Національної поліції, Службу безпеки, наші слідчі працюють пліч-о-пліч, про ті злочини, які були вчинені окупаційною владою. До наших правоохоронців вже потрапили списки переважної більшості колаборантів, які працювали чи то в так званих правоохоронних структурах окупаційної влади, або виконували організаційно-розпорядчі функції в рамках окупаційних адміністрацій. І хочу зазначити, що один за одним ми знаходимо цих людей, в тому числі через їхніх родичів, і жоден з них не уникне покарання. Хочу зазначити, що ми так само поступово знаходимо чи то катівні, чи то, скажімо так, масові поховання стихійні, в яких, за нашою інформацією, було поховано загиблих переважно цивільне населення, і в тому числі наших військових. І крок за кроком ми так само проведемо ексгумацію і відповідні експертизи для встановлення і причин смерті, і виявлення ознак застосування до цих людей тортур і заборонених методів війни. Безумовно, ми будемо про це дуже голосно говорити не лише в нашій країні, а й залучати до цієї роботи наших міжнародних партнерів з тим, щоб все міжнародне співтовариство, точніше його вся цивілізована, принаймні, частина, бачила про масштаб тих злодіянь, які вчиняються російськими горе-визволителями на території України. А вже почалася ексгумація з цих нових могил, які знайшли з цих нових захоронень? На сьогоднішній день ми певною мірою обмежені під спроможностями наших бюро судмедекспертиз і моргами. Але ближчими днями ми розпочнемо в тому числі і відповідні процесуальні дії на інших виявлених стихійних цвинтарях. А іноземні судмедексперти допомагають вам? На сьогоднішній день ми говоримо про допомогу правоохоронним органам України з боку наших західних партнерів, зокрема з точки зору надання нам чи то криміналістичних лабораторій, чи то реагентів. Буквально наприкінці минулого тижня місто Ізюм відвідали близько 40 іноземних послів, які донесуть правду до своїх урядів про
розмах стихійних поховань на звільненій території. Пане Євгеній, Рош Гашана, паломники щорічно приїжджають до Умані. Зокрема, просили, наскільки от нам відомо, було звернення від МЗС Ізраїлю до Російської Федерації щодо гарантування безпеки для своїх громадян, але такої гарантії вони, звісно, не отримали. В той же час, от про безпекову ситуацію в Умані, що можете розповісти, знаємо, що там вже ж є обмеження, по-перше, на продаж алкоголю. Так само там діє комендантська година, але чи є вже порушники зафіксовані? От про це, будь ласка. Станом на ранок сьогоднішнього дня до міста Умань Черкаської області прибули 22 800 паломників хасидів. Публічну безпеку і безпеку дорожнього руху забезпечують понад 600 українських поліцейських. Хочу зазначити, що цього разу держава Ізраїль утрималась від направлення своїх поліцейських представників для допомоги нашим правоохоронцям. Але маю відзначити, що наші поліцейські цього року впорались на відмінно. Поліція здійснювала так само супровід територією держави автобусів, на яких прибували паломники, і ще навіть продовжують прибувати. Наприклад, лише за минулу добу прибуло порядка 300 осіб. Щодо безпекової обстановки, то за час прибування хасидів-паломників до органів поліції надійшло трохи більше 80 звернень про події, пов'язані з їхнім перебуванням на території області. Всього було відкрито 10 кримінальних проваджень, складено 15 протоколів про адміністративні правопорушення і майже стільки ж винесено постанов про адмінправопорушення. В цілому ситуація є контрольована і ще раз хочу наголосити, що органи Національної поліції блискуче впорались з поставленими задачами по забезпеченню публічної безпеки. Дякуємо вам, Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Спасибі.